Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі. Мрії дитини про хорошу сім'ю. Приємні дитячі спогади. Це казка, прочитана мамою чи татом на ніч. Батьки і діти – зв'язок на все життя. Дати дитину зрозуміти, що він вже доволі самостійний і зі сторони батьків уважаємий чоловік. Танці з французьким акцентом. Я найбільше люблю туршине. Це повертатися навколо своєї осі. Якраз у ці дні дітки надсилають листи Святому Миколаю та Діду Морозу. І за те, що були хорошими увесь день, отримують подарунки. Батькам варто пам'ятати, що ця дитяча віра у диво дуже важлива. Завдяки їй ваш малюк виросте оптимістом. Що ж робити, якщо дитина дізналася, хто ж насправді допомагає новорічним чарівникам обирати сюрпризи і кладе їх під подушку та ялинку? Дізнаєтеся з наступного сюжету. Вихованці 7-го дитсадка Луцька старанно готуються до зимових свят. Вчать вірші, пісні, колядки, не забули і про листи Святому Миколаю та Діду Морозу. Виявляється, дехто з них уже зустрічався із загадковими добрими дідусями і точно знає, як вони потрапляють з подарунками у домівки дітей. Вони просто на оленях летять, і потім відкривають двері і заходять. Він стає невидимкою, стає плоский, як там одна щелинка, і залітає. Скажи, будь ласка, ти бачив Діда Мороза чи Святого Миколая? Бачив, звичайно. З Дідом Морозом святкували! Насправді, діти нічого не чекають з таким нетерпінням, як подарунків під подушкою чи ялинкою. Та й тато, і мами із задоволенням виконують місію Святого Миколая та Діда Мороза, інколи навіть не здогадуючись про те, наскільки важливою є для дитини ця віра у диво. Диво дає надію, дає перспективу, дає щось таке, що не дає опустити руки. Звичайно, діти, які вірять в диво, виростають оптимістами. Ви знаєте, вірять і до 12 років діти, і хочуть вірити. А якщо хочеш, ти віриш. Віра у доброго святого, який приносить подарунки хорошим діткам, допоможе малюкові в майбутньому бути відкритим у спілкуванні, навчить довіряти, сподіватися на ліпше і переконає, що його старання приносять хороший результат. Дід Мороз – це Святий Миколай. А усім діткам подарунки залишають чи ні? Ну, тільки хто слухняний. Хто не слухняний, просто принесе Святий Миколай чи Дід Мороз різочку. Якщо ж ваш малюк інколи башкетує і вам хочеться його провчити, залишивши без подарунка, то пам'ятайте, що для дитини це буде крахом її надій. Уявіть, вам поклали ту різочку. Це все. Це крах надій, сподівань своїх батьків. Хто б з нас хотів мати такий досвід в дитинстві? Мабуть, ніхто. Потрібно проводити, звичайно, бесіди і не навішувати на дитину ярлики, негативні ярлики, адже вони вкорінюються. І дитина з ними може прожити все життя. Лише позитивна оцінка і опора на якісь позитивні якості. Наприклад, можна провести бесіду про те, а що доброго ти зробив, що хорошого. І це позитивне підкріплення допоможе далі говорити про те, а що б ти хотів собі виправити. От саме за такою схемою варто будувати такі виховні бесіди з дитиною для того, щоб виправити якісь негативні вчинки чи погану поведінку. Для дитини важливе не лише свято, а й перечуття того дива, яке з нею має трапитися. Тому спільна підготовка, написання листа чи прикрашання ялинки неабияк зблизить вас із малюком. Батьки повинні пам'ятати, що свято не обмежується якимось матеріальним. Чи подарунками. Перш за все, потрібно провести бесіду про те, що є головним взагалі в житті, що просити в Святого Миколая варто здоров'я, миру, добра в першу чергу. І це потрібно пояснювати. А подаруночок – це вже якась винагорода за те, що він в них такий хороший є.
Що ж робити, якщо ваш син чи донечка просять у листі до святого надто дорогу річ? Брати кредит у банку, звісно, не потрібно. Але варто пояснити дитині, чому вона отримала інший подарунок, а не той, який хотіла. Якщо дитина ще маленька, можна написати їй лист-відповідь. Мовляв, у магазині Святого Миколая бажаної речі не виявилося. Але є інший чудовий подарунок якраз для найслухнянішого синочка чи донечки на світі. А взагалі, дитині варто заздалегідь розповідати, що ви можете їй купити, а що ні. Тоді новорічної ночі не буде розчарувань. Зараз діти багато спілкуються один з одним. І один каже, я хочу планшет. Другий каже, і я хочу. Вони повторюють один за одним. І не кожен розуміє не лише його призначення, але чи зможе родина йому його купити. На жаль, зараз є брак фінансового виховання в родини. Коли дитині тут і тепер каже, що ми собі не можемо таке дозволити, дитина цього не розуміє. Потрібно розповідати щодня, розказувати, який є сімейний бюджет, що є головним для родини, в першу чергу, що потрібно купувати. І коли це формується, такі поняття, то дитина вже не буде так категорично вимагати щось для задоволення своїх потреб чи того, що в когось є, а в нього нема. Що ж робити, якщо дитині, яка свято вірила у диво, хтось відкрив очі на те, хто ж насправді вибирає її сюрпризи? Проявіть фантазію і все буде гаразд. Старші сестрички, братики люблять просвітити молодших. Але варто пам'ятати, що дитяче мислення дуже гнучке. І від того, як ми подамо цю інформацію, так дитина і буде сприймати. Можна сказати, що діток є дуже багато, от в нашому садочку, в Україні і по всій землі. А святий Миколай, він один. І в нього є помічники, дорослі, ті, які тебе люблять. Адже дитина отримує подарунок не лише під подушкою в той день. Ще зносять подарунки бабусі, дідусі, хресні батьки. І які говорять, що я зустрів святого Миколая, він просив тобі передати. І діти в це щиро вірять. Для тата і мами немає нічого приємнішого за щасливі очі своєї дитини. На жаль, у деяких сім'ях батьківські почуття притуплює згубна залежність від алкоголю. Вона не просто руйнує дитячі мрії, вона руйнує родину, ламає життя людини. Цією проблемою переймаються не тільки дорослі, але й діти. Волинське православне братство тверезості спільно з управліннями освіти області та Луцька започаткувало учнівський конкурс робіт «Краще тверезе життя», у якому діти у малюнках і творах діляться власними переживаннями з цього приводу. Однією з кращих робіт визнали твір школярки Олени Левчук, а обласний театр «Ляльок» допоміг його представити. Зараз пропоную переглянути цей невеликий фільм-спектакль і поміркувати, як ми можемо врятувати дитячі мрії. Я добре пам'ятаю себе ще з 5 літ. Ви, напевне, думаєте, що це приємні спогади із, як то кажуть, безтурботної пори дитинства? Ні. Приємні дитячі спогади – це казка, прочитана мамою чи татом на ніч, звичайна гра у м'яч, катання на санчатах чи сімейний похід. Про все це я чув від інших. А знаєте, як боляче це слухати? Нестерпно. Коли сусідські діти розповідали мені, як проводять час із своїми батьками, чомусь хотілося їх набити. Але я просто тікав звідти і ридав. Постійно думав, що зі мною не так. Чому мій тато постійно приходить з роботи злий і червоний? Чому він заганяє мене до кімнати, а сам кричить на маму? Коли мені виповнилось 6, я зрозумів значення слів «алкоголь» і «п'яний». Мама розповіла мені, що у тата всередині живе зелений змій, що ця істота зла, а сам тато добрий. Просто він не має сили побороти змія. Після того я часто уявляв собі цю тварину і малював її всюди. Один мій малюнок побачив батько. Почувши татове «Тарасе, ану сюди!» Я миттю зірвався і побіг до нього. Він запитав мене «Що це за...» Останнього слова я не пам'ятаю. Не знав тоді, що воно означає. Я розповів татові про те, що він добрий. А ця зелена змійка живе всередині нього, і це вона погана. І це вона на мене кричить, а тато... Тато не має сили її побороти. Після опису мого малюнка татові очі налилися кров'ю. Такого я ще не бачив. Можливо, тому що мене постійно замикали в кімнаті. Потім почалося найстрашніше. І я не зрозумів, за що, зате затямив, що змій не лише вміє кричати. Він боляче б'ється. Приборкати його слізьми і словами «Таточку, не треба!» неможливо.
З того часу я почав думати, як допомогти татові приборкати цю страшну істоту. І я вірив, що у свої 6 зможу перемогти зло, тільки не знав, як. Та одного вечора мама сказала мені, що існує Святий Миколай. Це такий старенький, бородатий дядько, який виконує бажання слухняних діток. Ох! Того вечора у мене виросли крила. Я зрозумів, що є той, хто допоможе мені боротися із злом. Таким щасливим я ще не був. Навіть коли я бачив п'яного батька, то вірив, що ще трошки, і зміючка зникне. Я так вірив. Та я пам'ятав, що потрібно було бути слухняним, інакше нічого не вийде. Щодня я приходив зі школи і одразу питав у мами, що мені сьогодні зробити, щоб бути слухняним. Вона здивовано на мене дивилася, казала, щоб вивчив усі уроки і допоміг їй щось. Я все старанно виконував, а потім приходив батько зі змієм. Я хутко біг до кімнати і забивався у кут, боячись поворухнутися. Мама плакала, а батько кричав. Ще я чув, здається, удари, а потім важкі нервові кроки до моєї кімнати. Я втискався в ліжко, накривався ковдрою з головою і думав, чи не видно мене. Душно було, та я боявся навіть поворухнутися. Змій був злющий сьогодні. І він гарно грає в хованки. Знайшов мене під ковдрою. Настало 17 грудня. Мама сказала, що я можу написати листа Святому Миколаю, бо був слухняним увесь рік. Мене переповнювало щастя. Нарешті настала ця мить. Я взяв чистого білого аркуша і почав писати. «Доброго дня, Святий Миколаю. Маю одне бажання. Мама сказала, якщо я буду слухняним цілий рік, то ви його виконаєте. А ще воно має бути недороге. Я не знаю, як це недороге, але іншого бажання у мене немає. Святий Миколаю, допоможи батькові побороти зеленого змія». Я віддав цей лист мамі, а вона Святому Миколаю. Ще трошки, і настане ранок 19 грудня. Моє бажання здійсниться. Я довго не міг заснути. Уявляв свого тата. «Доброго тата!» Нарешті я заснув. Настав ранок. І я побіг до мами і спитав, чи Святий Миколай прочитав мого листа. Вона сказала «Так, сину». І почала плакати. Не розумів, що коїться. Та мама більше нічого не сказала. Я хвилювався за неї, та ще більше я чекав тата. Так, і я чекав свого доброго тата. Навіть намалював, як тато і мама катають мене на санчатах. І цього разу на татовому животі не було змія. Нарешті я почув, як відчиняються двері, і заходить тато. Цього разу я пішов не в кімнату, а до тата. Підбіг і обійняв його. А ще сказав, тату, ти тепер добрий, ми побороли змія. Він відштовхнув мене, і я знову побачив ті очі, налиті кров'ю очі. Цього разу я плакав не від того, що він мене бив, від іншого. Моє бажання, напевне, виявилось надто дорогим. А я вірив, Святий Миколаю, пробач, що попросив тебе виконати надто дороге бажання. Я не знав, що воно таке. Подумки вибачився я. Коли підріс, мій страх зник. Натомість з'явився сором за батька та ненависть. Зеленого змія не може розчулити ні дитячий, ні мамин плач, ні лист Святому Миколаю. За щирість і сльози можна було отримати лише декілька синяків і незрозумілих слів. Безумовно, таке життя відобразилось на мені. Як би я не хотів, а батько-алкоголік змінив мене. Досі я здригаюсь від гучного звуку або від горюку дверима. Нічого не можу вдіяти. Зараз у мене сім'я. Мій Андрійко знає те, чого не знав я. Ми граємо з ним у м'яч. Я катаю його на санчатах, запускаю з ним змія. Паперового змія. Тепер ця тварина літає у небі і живе у казках, які я розповідаю сину. Взагалі, стосунки батьків і дітей потребують таких самих старань, як, приміром, будівництво дому. Здавалося б, синочок чи донечка ще маленькі, які там стосунки, аби була любов і турбота. Але насправді саме у цей період формується емоційний зв'язок між батьками і дітьми. Ще більших зусиль потребує спілкування із старшими дітьми. Тож, як стати хорошим архітектором для своєї родини, дізнаємося із сюжету наших колег із Миколаєва. Почнемо з того, що контакт з дитиною ви налаштовуєте з самого народження. Під цим поняттям не просто спілкування, це своєрідна ниточка, яка прокладається від вас до серця вашої дитини. Щоб встановити цей контакт, потрібно дотримуватися деяких правил у спілкуванні. Ребенку нельзя кричать через всю комнату там і требувати якісь дії. Потому что ребенок не всегда понимает, что вы от него хотите, и к нему, и это относится именно к нему. Поэтому, если хотите, чтобы контакт был,
Вам нужно подойти к ребенку, обнять, говорить именно ему, смотря в глаза. Потому что ваши глаза это тоже очень хорошо действует во взаимопонимании. Во-вторых, обязательно надо объяснять мотивы своих действий. Не дарма більшість педагогів сходяться на тому, що найкраще виховання – власний приклад. Ребенок не розуміє, чому мамі можна, папі можна, йому не можна. Часто можна почути від батьків – в дитину ніби чортиня вселилося. Найчастіше ми самі дозволяємо йому там проживати. Не слушається, не сприймає, не признає. Так, ребенок всегда родителей провоцирует на меру, так сказать, потолок возможностей, что ему разрешают. Он проверяет, он себя таким образом утверждает и прекрасно понимает дальше, что ему можно, что ему нельзя, что ему позволят родители, что не позволят. Ще одна прописна істина – виховання дитини і батьком, і матір'ю в одному напрямку. Мама кричить «не бігай по лужам», папа підмігує і говорить «давай посильніше». Папа говорить «не можна спати з мамою, з папою в постелі», мама бере ребенка і ложить з собою. В результаті контакт теряється у того родителя, которого ребенок посчитає більш м'яким. Если этот родитель ему более позволяет, значит его, в принципе, можно не слушаться. Вырабатывается техника «слушаюсь того, кто посерьезней». Поки ми роздумуємо, як вплинути на своє чадо, діти давно зрозуміли і точно знають, як нами керувати. Где им можно показать, что я вас слушаюсь, где можно делать то, что я хочу. Тут зависит еще от стиля воспитания детей. Если родители воспитывают в авторитарном стиле ребенка, то есть полностью подавляют, такие дети, уже будучи школьниками, очень хорошо и быстро понимают, что можно родителям показывать, что нельзя. Как себя вести при родителях, при учителях и при друзьях. То есть получается, часто и густо родители жалуются на то, что у меня дома один ребенок, в школе вы говорите совсем другой ребенок. Ребенок один, просто он прекрасно понимает, с кем и как себя вести. В батьків має бути відпрацьована стала лінія виховання. Постоянную линию поведения с ребенком. Держать все в мерах и стараться вести с ребенком воспитательный процесс в демократическом стиле, особенно у подростков, когда они начинают входить в подростковый возраст. Для детей этого возраста, приблизительно с 11-12 лет, начинается такой период, как «я» и «моя компания». В первую очередь выходит такое понятие, как «друзья». Это становится важно. Родители отходят на второй план. И вот если здесь мы начинаем терять контакт с ребенком, начинаем забывать о их вопросах, их требования, их желания, их какие-то переживания, говорим им, да, это все ерунда, вот у меня проблемы, а ты вот переживешь. И в такой момент действительно дети уходят и перестают с родителями контактировать. Якщо ви відчули, що ваш школяр віддаляється, головне – зберігати мудрість. Попытаться построить доверительные отношения, интересоваться ненавязчиво ихними друзьями, ихней компанией, ихними интересами. Но делать это все ненавязчиво. Детям дать понять, что я отвечаю за твою жизнь и здоровье, а волю я даю тебе возможность выбирать себе. Ты взрослый человек уже, ты думай, но я всегда буду рядом. Дать ребенку понять, что он уже довольно самостоятельный и со стороны родителей уважаемый человек. Витончені па у поєднанні з французькою мовою. Саме так навчає танцювати своїх вихованців хореограф з Луцька Тетяна Дичек. Маленькі танцюристи не просто запам'ятовують рухи під музику. Вони пізнають мистецтво слова, мелодії та танцю. Як це відбувається, маємо нагоду побачити і ми. Ці ще зовсім юні танцюристи мають за плечима кілька років занять.
А ось ці дітлахи ще на порозі танцювального мистецтва. Вивчають основні рухи лише 2 місяці. Основне для усіх – навчитися відточувати кожен рух, аж поки він не стане максимально граційним, а принагідно зрозуміти, що таке апломб і пліє. Улюблена вправа в мене гранжете. Це шпагат в повітрі. Я найбільше люблю туршине. Це повертатися навколо своєї осі. Дині пліє – це кидок на 180 градусів. Хореограф Тетяна Дичик не просто показує, як упевнено триматися на сцені. Вона заохочує хлопчиків та дівчаток полюбити і кружляння, і злет руки, і інше, що виконується не просто, але називається так загадково. Перші заняття, звичайно, проходять не так, як ви бачили зараз. Вони проходять в грі, в касті, скажімо так. Використовуємо французьку термінологію. Дітки мають всі зошити. Вони обов'язково самі, замітьте, самі записують французьку термінологію. Вони знають цей рух, як його показати, що він означає. Кожен з нас чув про виступ з апломбом. Ось ці дівчатка демонструють, що ж таке апломб. Ми показуємо апломб в сучасній, класичній та спортивно-бальній хореографії. Апломб – це стійкість, рівновага, самовпевненість. Це впевнена вільна манера виконання, вміння зберігати в рівновазі всі частини тіла. У когось цей виступ перший. Перша перемога і нехай не дуже зграбні, але дуже старанні рухи. Тренувалися годинами, десятки разів повторювали кожен рух, аби нарешті показатися мамам і татам. І це вдячна тема для сімейного спілкування. Моїй донечці 6,5 рочки. Все-таки навчилася якихось певних рухів, певних па, які там в них там є вправи і методи. От, звичайно, хочеться, щоб виступала, щоб радувала, ну і була здорова. А діти все-таки, куди їх не віддай, якщо дитина має схильність до того, от, і є бажання і в батьків, і в діток, звичайно, це тільки супер. Ми вже ходимо другий рік на танці, власне. Звичайно, змінили, значить, завдяки нашій вчительці, і дисципліна, і, значить, і постава, і рухи, і от приходить додому, мене вчить всяких рухів. Я така учениця трошки не завжди, звісно, виконую те, він мене сварить, але деякі моменти вже мені там виходять. Да? Ця робота дуже важка. І в першу чергу тим, що потрібні великі дані, здібності діток, які повинні дуже мати хороше сумління, витривалість і, звичайно, бажання. Неталановитих дітей немає. Всі діти талановиті, тільки потрібно розвивати цей талант. В одної дитини виходить це швидше, краще, в іншої незабаром вийде це, звичайно. Але треба дуже трудитися. Велику роль у успіху ваших дітей відіграєте ви, дорогі батьки. Підтримуйте їх, хваліть, заохочуйте до знань. Якщо ви хочете отримати результат, то трудитися потрібно не тільки вашим дітям. Це ваше сумісне завдання – водити їх, не запізнюватися. Thank you.
Мій синок, моє дитя, в світі кращого нема. Він слухняний і не дуже, круть і верть буває, друже. Щирий, добрий, ніжний він, впертість теж живе у нім. Артистичний син у нас, танці, спів, вірші ураз. Говіркий весь час питає, що, коли та де буває. 100 думок у голові просяться на волю, та розкласти їх усі допоможуть в школі. Мамин вдома помічник, татова надія, для сестрички захисник, для дівчаток мрія. Любий синку, дорогий, ти зростай, навчайся, світ навколо пізнавай, сили набирайся. Допоможемо усі, в школі і в родині, вибрати свій шлях в житті, виростить людину. Ви теж надсилаєте фото і розповідь про вашу сім'ю на нашу електронну адресу. І у наступній передачі у рубриці «Світлини від родини» ми розкажемо вашу сімейну історію. На цьому урок для батьків завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе, своїх дітей та їхні мрії.